глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Журналісти пишуть, що Володимир Путін поскаржився лікарям, що прибули на місце на сильний кашель і біль у грудях. Саме тому довелося відкласти знімання звернення. Коли президент РФ Володимир Путін записував своє нове звернення, йому стало погано. Довелося викликати лікарів, оскільки він почав сильно кашляти. Про це пише видання Daily Mail. Повідомляється, що Путін страждав від нападу кашлю та болю в ділянці грудей. Саме тому його виступ було відкладено на 13-ту годину. Так, ЗМІ посилається на телеграм-канал «Генерал СВР», який, як вважається, управляється інсайдером із Кремля. У повідомленні йдеться, що промову російського президента довелося перезаписувати кілька разів, оскільки йому весь час ставало погано. Також є версія, що Путін нібито стимулював погане самопочуття, щоб відкласти знімання. Йому потрібен був додатковий час на те, щоб ухвалити остаточне рішення. Люди, близькі до президента, знають його патологічну нерішучість та невпевненість у прийнятті рішень, особливо ключових, сказано в повідомленні. Щонайбільше повідомляється, що через ескалацію війни голова російського центрального банку Ельвіра Набіуліна знову пригрозила піти у відставку. Також у відставку вирішили піти ще й двоє людей, імена яких не назвали. Повідомляється, що Путін заявив, що розгляне їхні заяви. Зазначимо, в свою чергу, Олександр Коваленко зазначає наступне. Напівзаходи політичного імпотента. Саме так я можу охарактеризувати підписання Путіним указу про часткову мобілізацію в Росії. Російська армія зараз перебуває у критичній ситуації через відсутність повноцінної компенсації втрат, яких вона зазнає в Україні. Прихована мобілізація добровольців не допомагає. Зеки, які збираються до виправних колоній, так само не вирішили питання. І ось уже всі понад місяць говорять про оголошення війни та загальну мобілізацію, а нічого не відбувається. З'являється анонс звернення Путіна до нації. І експерти, особливо російські, пожвавлюються. Ось воно, ось зараз буде. Проте не встиг з'явитися анонс, як у московської біржі, і без того виснажені акції б російських компаній вирішили у жорстке піке. Проте Путін спочатку не виступив. Щось пішло не так, текст документа не підійшов. На наступний день президент Росії оголошує часткову, а не загальну мобілізацію в країні. Часткову мобілізацію, яка так само не вирішить жодних проблем російської армії. Ні кількісних, ні професійних. Жодних. А навіть більшою мірою їх додасть. Адже так чи інакше, а це буде примусова форма мобілізації. А там, де примус, завжди знаходиться місце непокорі. Не одразу, поступово, але в стрічках новин російських ЗМІ з'являтимуться повідомлення про відмовників у рамках часткової мобілізації. Відмовників, дезертирів та, що найголовніше, бунти. Бунти на рівні підрозділу чи навіть військової частини. Тобто лише одним розчерком пера Путін не вирішив жодної проблеми, а створив передумови для десятка нових. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.